Вітаю всіх, хто приєднується. Ми з пані Оленою дуже-дуже вас чекаємо. Привіт-привіт всім. Хочу вас попросити, щоб ви зайняли зручне для себе місце, а саме таке місце, щоб вам було зручно співати. Коли ми співаємо, ми маємо бути в вертикальному положенні, тому знаходьте для себе зручне місце і будемо починати. У нас сьогодні нова пісня. А вона для нас не нова зовсім-зовсім, тому що всі наші хітові українські пісні ми багато слухаємо, багато бачимо, але якщо ми їх ще й вивчимо і будемо гарно співати, то це ж суперово. Тому будемо починати. Нагадую вам, як ми працюємо. Якщо хочемо відповісти, або якщо хочемо задати запитаннячко, піднімаємо руку. Добре? Бажаю вам гарного настрою, передаю слово пані Олені, і я думаю, що пісня вам сьогодні сподобається. Починаємо. Так, дякую. Але почнемо ми, як завжди, з прав на дихання, для того, щоб ми прокинулися, активізували саме наше вокальне правильне дихання. Тому зараз всі разом встанемо, випрямимося, от, і покладемо одну руку на живота. Тому що, пам'ятаєте, вам розповідала, наш живіт, коли ми дихаємо для вокалу, він схожий на повітряну кулю. Ми відчуваємо, як ми його надуваємо. І так. Яку ж вправу ми будемо робити? Ми будемо повільно вдихати ротиком, і плечі нас не піднімаються, тут все вільно, вниз живота, надуваємо його як куля. А потім на звук повільно випускаємо рівномірно повітря. Я покажу, як це має виглядати, а потім ми зробимо разом. І так, вдихаємо, набрали кулю, можна носом, і... І наша задача, щоб ми одразу не дали багато повітря там, бо потім закінчиться, а щоб ми його розподіляли рівномірно і так само будемо про вокалі розподіляти. Отож, поїхали разом зі мною, виконуємо. Вдих. Так, молодці. Слідкуємо, щоб у нас не піднімались плечики, наче ні в кого не піднімались. А тепер трошки ускладнимо задачу. У нас буде 4 коротких видихи на звук ци, а потім один довгий. Я показую, як це має виглядати. Потім так само на 8. 8 коротких і на рахунок 8 один довгий. Так, це я показувала, можливо, хтось зі мною вже виконував, але зараз ще разочок уже всіх закликаємо, всі разом виконуємо цю вправу, яку я показала. Поїхали. 4. Короткі. Один довгий. 8 коротких, 8 довгих. Добренько. А тепер, що така вправа, ми її минулий раз робили, також на дихання. Спочатку на звук ши, потім на чи, на си і на фи. Ми будемо так активненько видихати повітря і вимовляти гарно цю букву. Показуй. Ш, ш, ш. І вдих. Поїхали разом зі мною. Раз, два, три. Ш, ш, ш. Вдих. Ш, ш, ш. Вдих. Ш, ш, ш. Дих. Молодці. Наступна. Чи. Ч, ч, ч. Дих. Ч, ч, ч. Вдих. Ч, ч, ч. Молодці. Наступна. Си. С, с, с. Дих. С, с, с. Дих. С, с, с. Дих. Молодці. Наступна. Фи. У нас тут активна діафрагма працює. То животиком ми поштовхи робимо. Молодці! Я бачу, Мирослав навіть зі мною диригував, як я вам показувала. Так, ну що, тепер будемо розспівувати для того, щоб наш голос прокинувся, наші голосові зв'язочки розігрілись. Так, сідаємо рівненько. І перша наша розпівочка, яку ми добре знаємо, на закритий звук «М».
пам'ятаєте, хоч рот у нас закритий, ми уявляємо, що у нас невеличкий об'єм є в роті, і що ми хочемо, щоб наш звук був направлений на верхню губу. Тут у нас все вільно, все за рахунок того, що ми зробили спокійний вдих, секундочку почекали, а потім співаємо. Поїхали. Раз, два, три. Поки легенько співаємо, це перша наша розпівочка сьогодні, ще зранку, себе не напружуємо. Легенький, красивий звук. Наступна наша розпівочка буде для того, щоб у нас прокинулись всі м'язи тут. Ми раніше вже співали на такий звук. Хтось мені різні асоціації розказував, на що це похоже, моторчик, ще щось. Пам'ятаєте, як ми її робили? Є хтось новенький, хто сьогодні вперше побачив таку розпівочку? Підніміть ручку, хто сьогодні перше. Світлана перша. Діма, під ніком Діма, дівчинка дуже гарна, дізнаємося потім її ім'я. Як твоє ім'я? Підскажи, будь ласка. Під ніком Діма, як тебе звати? Як тебе звати? Єва. Єва? Дуже приємно. Так, гарно, приємно. Так, Єва Мирослава, так. А всі інші, я думаю, що були. Що, Мирославочка, ти хочеш сказати? Я хотіла сказати, що ця вправа ще схожа на літак. Угу. Так, і на літак схожа. Отож, Євочка ще не бачила, швиденько я розкажу. Що нам треба зробити? Нам треба губи міцно один до одної, трошки вперед, схоже на качечку. І коли вони міцно одна до одної, ми робимо так. Пробуємо видихати повітря. Нам треба не видавати відразу багато, бо тоді в нас не вийде, тоді в нас вийде так, і все. А треба розподіляти його, і щоб губки були міцно стиснуті, як коли селфі робили дакфейс. Спробували. Так. Ну, ага, ми вже багато разів робили цю вправу, вона дуже корисна, тому що відразу наші губки активні, і нам це дуже допомагає при співі. Отож, поїхали, я показую, як ми співаємо. І ми рухаємося до верхівочки. До верхівочки трошки більше повітря даємо. Thank you.
Молодці. І ще одну вправу ми зробимо. Співаємо на льомі, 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 льо. Пам'ятаєте? Давайте зараз промовимо, активно вимовляємо і вперед, на передні верхні зубки. Льомі, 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 льо. Трошечки наша невеличка посмішка, коли наші такі щічки, це наша вокальна маска, яка допомагає, щоб звук йшов туди, куди нам треба, вперед. Був відкритий, не ховався. Тому трошечки посміхнулись, не сильно, трошечки, і у нас активні щічки, а ми промовляємо. Льомі, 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 льо. Льомі, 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 льо. Тим паче посміхатися корисно. Тепер я вам заспіваю. Льомі, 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 льо. Ось така мелодія буде. Поїхали. Льомі, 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 льо. Льомі, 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 льо. Lomi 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 lomi. Так, нам це допомогло для того, щоб ми більш пробудили наш голос. А тепер можна переходити до вивчення пісні. Давайте подивимося, що це за пісня. Зробіть нам, будь ласка, демонстрацію відео. І давайте подивимось десь, ну там, хвилину, 20 секунд. Перший куплет, приспів і програш там дуже красивий. Так, завжди зараз довожу вам пісеньку нашу. Дякую вам. Ось така пісня українського гурту Go Away. І так, я бачу багато... У нас вже дуже багато рук. Ага, значить, пісня знайома. Клас! Вони нас навіть на Євробаченні виступали, нас представляли Україну. Весняночка така цікава. Зараз будемо її з вами вчити, щоб ми також її співали. Яка така гарна пісня, то треба ж також вміти співати. Так, тепер виведіть нам, будь ласка, слова. Сьогодні ми будемо вивчати перший куплет і приспів. От, якщо погано видно слова, можна по-іншому перевернути телефон. Я ось так перевернула себе. Так, у нас у Олександра є запитання. Саш, що ти хотів спитати? А, я не хотів спитати, я заспівати хотів просто. Сонечко, ми зараз вивчимо, трішечки повчимо, а потім будемо співати всі-всі-всі. Обов'язково кожен заспіває. Для того, щоб співати, треба трошки повчити. Так завжди, з усім. У нас ще у Софійки рука піднята. Софія, що ти хотіла запитати? Ну, я тоді руку підіймала, коли питали, чи знаємо ми пісню.
Так, це я просила підняти ручки. А хто знає? Щоб побачити, хто знає, для кого знайома, а для кого ми познайомимося сьогодні з такою класною піснею. Так, ну що в Мирослав? А ні, все. Тоді питань вже більше такого немає і починаємо вивчати. У Вероніки ще ручка піднята. Це якесь питання чи тоді ще? Ні, це я тіба співати хотіла. Ага, ну. Трішечки терпіння і всі будемо співати. І так, а для початку нам треба і слова також вивчити і гарно промовляти для того, щоб у нас було більш легше вчити потім мелодії. Тому давайте разом прочитаємо. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі, на узлісі сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Отак от і будемо промовляти в такому темпі. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Давайте ще разочок разом зі мною. Раз, два, три. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Так, у нас ручки піднімаються. Чи це випадково? Так, Мирослав, що? Це я просто вмикнула, тільки не вимикайте, це для того, щоб поспівати першою, бо я цю дуже гарно спала. Мирослава буде першою, мабуть, сьогодні, дякую. Я зрозуміла, зрозуміла. Каріна. Так, далі. Каріночка ще щось хоче сказати. Ну, я хотіла просто першою заспівати. Ну, Каріна, ти вже будеш другою. Вероніка перша, ти будеш другою. Добре, так, далі. Увага, зі мною промовляємо. Нам треба, щоб у нас була гарна, активна дикція, щоб всі зрозуміли наші слова. Для цього нам треба гарно їх вивчити. Там у лісі, на узлісі сова воду дує. Заспіваю співаночку, нехай вона чує. І бачите, куди у нас наголоси зараз ці пісні. Оце все ми вивчаємо до того, як мелодію будемо вчити. Там у лісі, на узлісі сова воду дує. Заспіваю співаночку, нехай вона чує. Тепер разом. Весь куплет. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі, на узлісі сова воду дує. Заспіваю співаночку, нехай вона чує. І приспів, який ми всі гарно знаємо, але все одно проговоримо. Заплетися, шумує барвіночком. Я тобі співаю весняночку. Сію, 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 сію конопелечки. Сію, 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 сію зеленесенькі. Нам треба обов'язково гарно вимовляти сію, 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 сію. Бо коли ми одне слово вимовляємо, буває таке, що у нас змазується. А ми маємо чітко кожне відділяти. Тому давайте потренуємось. Сію, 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 сію. Я нас активненько так вперед. Сію, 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 сію. Угу. А тепер будемо вчити мелодію. Поїхали. І так. Весняночка, весняночка. Дуже така цікава, у нас тут такий хіт. Весня. Давайте спочатку та-та, та-та. І давайте на та-та, зараз мелодію. Та-та, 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 та-та. Ще разочок. Разом зі мною, бо тут такі цікаві ходи, які треба запам'ятати. Та-та, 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 та-та. Тепер підставляємо весняночка. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? Рухаємось до зимувала. Бачите, я зробила такий невеличкий акцентик. Де ти зимувала? Навала, а ла трошки відпустили. Давайте разом. Де ти зимувала? Угу. Тепер разочок ще раз. Сестричечку. Весняночка, весняночка. Отут найвища наша нотка. Весняночка. Треба трошки посміхнутися, щоб звук з нами підтягнувся. І вперед. Весняночка, де ти зимувала? Наступна стрічка у садочку на клиночку. Та сама мелодія, також невеличка посмішка.
і на передні зубки. У садочку на клиночку сорочечку пряла. А тут трошки змінилося. Сорочечку пряла. Разом. Сорочечку пряла. Вибачте, трошки прихворіла. Сорочечку пряла. Давайте разом зі мною. Посміхнулися і на передні зубки. Вперед звук. Сорочечку пряла. І не забуваємо гарно щелепу нижню опускати, щоб звуку було звідки вийти. Так, давайте тепер разом ці дві стрічки. Весняночка, де ти зимувала, садочку на клиночку, сорочечку пряла. Разом з мелодією. Раз, два, три. Весняночка, де ти зимувала, там у лісі та у трісні сорочечку пряла. Так, молодці. Далі. Наступна стрічка. Там у лісі на узлісі. Там у лісі та звісті сова воду дує. Так само тут рухаємось. Сова воду дує. А є трошки відпустили. Спробуємо. Сова воду дує. Сова воду дує. Угу. І ще разочок. Там у лісі на узлісі. З'єднуємо. Там у лісі на узлісі сова воду дує. І остання стрічка заспіваю співаночку. Заспіваю співаночку. Тут так трошки цікавіше. Заспіваю співаночку, нехай вона чує. Разом зі мною. Заспіваю співаночку, нехай вона чує. Тут нас багато. А, гарно відкриваємо ротик. І поїхали. Заспіваю співаночку, нехай вона чує. І приспів, який ми гарно знаємо. Заплетися, шуми барвіночку. Ага, гарно. Вперед і зв'язуємо все. Заплетися, шуми барвіночку. Заплетися, шуми барвіночку. Я тобі співаю співаночку. Ще раточок. Вперед. Заплетися, шуми барвіночку. Я тобі співаю співаночку. І наше сію-сію. На одній нотці повинні втриматись. Сію-сію-сію-сію конопелечки. Угу. І тут цікавий такий. Конопелечки. Як кинули трошки. Конопелечки. І знову сію-сію-сію-сію зеленесенькі. Давайте разом ще раз сію-сію-сію-сію. Такі одні позиції ми так сію-сію-сію-сію близенько. Сію-сію-сію-сію конопелечки. Сію-сію-сію-сію зеленесенькі. Угу. Так. Ну, тепер можна спробувати і поспівати. Хто у нас перший буде? Так, ми обіцяли Вероніці, що вона буде першою, потім буде Каріна, потім Мирослава і подалі по списку Софія і так далі. Хочу нагадати, ті, хто хочуть співати, вмикайте своє відео, щоб ми вас бачили. Угу. І так, Вероніка, прошу. Весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там сова, там у лісі нас зустрісі, сова воду дує. Заспіваймо співаночку, хай вона чує. Заплетися шуми барвіночком. Я співаю тобі весняночку. Сію-сію-сію-сію конопелички. Сію-сію-сію-сію зеленесенькі. Ага, молодець, Веронічка. А тепер ще камеру поки не вимикай. Хочу з вами з кожним сьогодні окремо ще попрацювати. А тепер давай те саме, але не забуваємо кожен перед кожною стрічечкою зробити дихання, вдихнути. І гарно опускати щелепу, щоб весняночка виходив звук. Я тобі дам нотку. Весняночка.
Ага, пробуем ще разочок. Прочитаю? Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на квіночку сорочечку пряла. Там у лісі на зусліссі сова воду дує. Заспіваю співаночку, хай вона чує. Заплетися шуми барвіночком, я тобі співаю весь. Весняночку, сію, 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 сію конопелички, сію, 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 сію зелененькі. Угу. А тепер давай ще раз молодшинка, давай ще раз повторимо, які в нас слова в приспіві. Заплатися, шумує барвіночком, я тобі співаю весняночку. Давай разом промовимо. Я тобі заплатися, шумує барвіночком. Заплетися, шуми барвіночко, я співаю тобі весняночку, сію, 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 сію конопелички, сію, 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 сію зеленесенькі. Молодчиночка, молодчиночка. Так, хто наступний? Вже Каріна. Наступна у нас Каріна. І я хочу дещо ще сказати. У мене в 12:00 ми готуємо ці печиво вівсяне, щоб я не пропустила. Ми все встигнемо, бо ми там теж будемо. Будемо готувати разом. Так, починаємо. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі, наю з лісі, сова воду дує. Заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуме барвіночком, я тобі співаю весняночку. Сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі. Клас, молодчинка, да, бачу, дійсно, що це твоя пісня прям. Так, давай ще трошечки подивимось наш приспів. Давай тобі підіграю ще раз нашу мелодію трошки довчимо. Заплетися нашому барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі. Угу. А давай ще разок сію-сію, тут на одній нотці, і можна трошки легше, не напрягаємось. Ми просто собі в задоволенні співаємо. Сію, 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 легенько так. Сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі. Ага, а тепер давай приспів з'єднаємо. Я тобі зараз награю, нагадаю. Заплетися шуми барвіночком. Заплетися шуми барвіночку, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі. Молодчинка, клас. Бачу, дуже файно вийшло, молодець. Так, хто у нас наступний? Так, зараз буде Мирослава, в неї вже терпіння майже немає, готується Белинка Софія, а потім буде Світлана Боєва. Добре, давай, Мирослава, прошу. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на квіночку сорочечку пляла. Там у лісі на узлісі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 вію, ой, сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі. Яка молодчинка.
Клас, давай ми з тобою також ще трошки приспів подивимося. Там, де заплетися, давай трошки звук, як закидувати. Дивися, так. Заплетися, як трошки його кидати вперед. Заплетися. Спробуємо так? Дівчатка, можна я переб'ю вас на хвилиночку? Олександр Наконечний. Сонечко, мені здається, в такому положенні ти співати точно не зможеш. Давай будемо вести трішечки спокійніше, добре? Вибачте, продовжуємо. Так, дякую. Це важливо. Так. Ага. Де наша Мирослава? Я щось... Чи я не бачу? Я тут. Ага. Я Мирослава. Так, хотіла з тобою ще трошки над приспівом. Нам треба зробити вдих, а потім як кинути, доплетися, шуми, бак, на барвіночок також кинути. Пробуємо? Так. Давай. Заплетися, бабіночком. А ще раз. Заплетися. Давай, бабіночком. А заплетися, мене щось я погано чую, напевно. Можливо, через зв'язок. Заплетися. Заплетися, шуми бабіночком. Ага, а нам треба трошки швидше. Тобто ми так трошки розтягуємо, а ця пісня більш швидша. Заплетися, більш активна. Давай спробуємо. Заплетися. Ага, заплетися. Разом зі мною. Заплетися, шуми бабіночком. Я тобі співаю весняночку. Сію, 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 сію конопелечки. Сію, сію, сію зеленесенькі. Угу. І так само, як заплетися, так само я тобі співаю, не співаю, а співаю. Отак трошки наголос інший. Заплети. Ага. Давай тепер весь приспів. Шуми бабіночку, я тобі співаю весняночку. Ага, а весь сію-сію тепер ще. Сію-сію-сію конопелечки, сію-сію-сію зеленесенькі. Угу, да, так не сідаємо просто. Ні на які слова. Так, а хто? Молодчинка. Хто наступний у нас? Світлана? Так? Так, Світлана буде наступною. Секундочку, я їй активую мікрофончик. Так, Світланочка. Співаємо. Зараз. Угу. Мене сховалася Світланка, я її чомусь... Ось, мікрофончик активний, прошу. Все, Світланочка, співаємо? Так. Клас. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на кленочку сорочечку пряла. Там у лісі на озерісті сова воду дує. Заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетись. Я не дуже розумію, заплетись, як дається. Так, давай разом вивчимо. Дійсно, тут якийсь такий хід, що тяжко дається. Заплетися. От започинаємо там, де її весняночка була. Заплетися. Ага, а далі дивись. Шуми, шуми барвіночком. Також такий дим до барвіночком. Заплетися, шуми барвіночком. Я тобі співаю. Чекай, секундочку. А я тобі співаю те саме? Я тобі, до тобі закидемо. Я тобі. Співаю весняночку, сію, сію, сію конопелечки, сію, сію, сію зеленесенькі. Ага, і сію, сію у нас 4. Тобто зараз 3 заспівали слова, а в нас 4. Сію, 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 сію. І ми на них не сидимо, а так? Сію, сію, сію конопелечки. 4. Сію, сію, сію зеленесенькі. Ну трошечки обрізала, ну хай буде 3. Так, а молодець, як сьогодні зараз тільки ж заплетися заспівала. Давай ще разочок весь приспів. Заплетися. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку. Тут також, я
Я тобі не співаю, а до я тобі. Я тобі співаю весняночку. Я тобі співаю весняночку. Я тобі співаю весняночку. Так, і тепер разом з'єднуємо приспів. Заплетися шуми барвіночком, я тобі співаю. Я тобі, да? Я тобі співаю весняночку. Сію? Сію, сію, сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі. Ага, молодчиночка. Молодчиночка. Так, хто наступний? Наступною буде Белендій Софія. Угу. Потім так, буде Олександр Наконечний, але якщо він дуже гарно себе буде поводити. Софія, у тебе мікрофончик активний. Угу, давай. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі, наю з лісі, сова воду дує. Заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися шуме барвіночком. Я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі. Угу, також попрацюємо з тобою сьогодні над приспівом. І так, перше, нам треба трошки легше звук, а замість цього гарненько відкривати ротик, і щоб навіть трошки була невеличка посмішка. Давай. Заплетися, я награю як заплетися, трошки посміхнутися. Заплетися, шуме барвіночком, я тобі співаю весняночку. Ага, чекай, чекай, Софійчика. А тепер я ще розкажу, що тепер ми ще після кожної стрічечки не забуваємо зробити вдих. Вдих, секундочка, заплетися. Заплетися шуме барвіночком, я тобі співаю весняночку. Сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі. Ага, а тепер, коли ми дихаємо, нам треба ще трошечки краще відкривати ротика, щоб звук більше йшов вперед, і уявляємо, як ніби ми його закидуємо. Заплетися! Тут є такий невеликий акцент, я зараз розкажу. Тут є просто така хитрість, тут є невеличкий акцент, який в пісні. І коли ми будемо до них рухатися, вона буде більш цікава, більш різноманітна. Заплетися, дотися, шуми барвіночком. Угу, пробуємо акцентики зробити. Заплетися шуме барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі. Угу, молодець. Так, хто наступний? Наступний у нас Олександр. Олександр, ти готовий? Так, Олександр. Вмикай свою камеру. Так, щоб ми тебе бачили. Супер. Так. Добрий день. Готовий співати? Поїхали. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку прала. Там у лісі, наю з лісі сова воду дує. Заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетешся шуми барвіночком. Я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі. Угу, молодець. Так, давай з тобою також трошки приспів ще повчимо. Нам треба, пам'ятаєш, як ми сьогодні вправи на дихання робили, не забувати перед кожною стрічкою вдих зробити гарний і
відкрити рота для того, щоб звуку було звідки виходити. Ми заплетися, біч давай розпіваємо. Тобто біч не промовляючи, а заплетися, шуми барвіночком. Спробуєш? Так як куплет. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку. Сію-сію-сію-сію конопелечки, сію-сію-сію-сію зеленесенькі. Угу, а тепер сію-сію. Ще трошки повчимо барвіночком, заплатися, взагалі класно було. Тепер давай, щоб сію-сію були такі легенькі. Сію-сію-сію-сію конопелечки. А конопелечки також розпівуємо, і так само зеленесенькі також розпівуємо. Правим? Сію-сію-сію конопелечки, сію-сію-сію-сію зеленесеньки. Угу, молодець. Так, клас, дякую. Хто ще? У нас ще дві ручки. У нас тримає ручку Нік Алла, я так розумію. Давай знайомитися, як тебе звати? Мене звати Селім. Селім, дуже приємно. А ти готовий співати? Так. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на килочку соровечку пряла. Там у лісі на юсісі солому воду дує. Співаю співаночку, нехай вона чує, заплениться, заплететься, шуме барчує. Я тобі співаю весняночку, сію-сію-сію-сію коменечки, сію-сію-сію-сію зелене. Сеньки. Ага, трошки складні слова. Давай ми з тобою приспів промовимо спочатку. Заплетися, шуми барвіночком. Давай разом. Заплетися. Барвіночком. Я тобі співаю весняночку. Сію, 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 сію. Компелечки. Сію, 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 зеленесенькі. Ага, а тепер нам посміхнутися і собі плескаючи трошки швидшими. Заплетися, шуми барвіночком. Я тобі співаю весняночку. Сію, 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 Конопелечки. Конопелечки. Сію, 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 сію. Ага, молодчиночка. Так, і у нас ще Софія з ручкою залишилась піднятою. Так, Софія, активний мікрофончик. У нас там ще Єва, мабуть, захоче заспівати. У нас вже не так багато часу, тому надію, що всі встигнемо. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі на узлісі соловоно дує. Заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетиться шумним барвіночком. Я тобі співаю весняночку. Сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі. Угу, молодець. А тепер давай спробуємо те саме, але покладемо ручку на живіт і спробуємо контролювати наше дихання, що ми через животик дихаємо. Угу, і гарно повітря видаємо. Активніше трошки. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі на узлісі соловоно дує. Заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися шумним барвіночком. Я тобі співаю весняночку. Сію, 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 сію конопелечки. Сію, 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 зеленесенькі. Молодчиночка,
Клас. Так. Ще хтось, так? Ви казали, Євочка? Так, Євочка у нас ще не співала. Єв, ти будеш співати? Готова? Ні. Не готова? Не хочеш? Може, спробуєш? Так, і у нас... Ми просто ще... пробуємо. Ну, якщо не готова, мабуть, наступного разу надовчить, мабуть. І ще один у нас хлопчик тут так гарно собі розмістився на диванчику. Чи будемо співати? Так, Мирославчик, будемо співати? Мирослав? Мирославчик, будемо співати? Так. Так, клас! То давай заспіваємо. Весняночко, де ти зимувала? Я у садочку заклинула. Так, Мирослава, а давай ми з тобою разом проговоримо слова. Бо ми любимо фантазувати, тільки, а нам треба ті, які саме той автор написав. Давай разом. Весняночка, де ти зимувала? Так? Весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. У клиночку. У садочку? На клиночку. На сорочечку. Пряла. А тепер давай спробуємо це заспівати. Я тобі нагадаю мелодію. Весняночка, де ти зимувала? Правим? Я в садочку на клиночку. Прямо. Сорочечку пряла. Давай зі мною. Сорочечку пряла. А разом зі мною так заспівати, не промовляти, а тепер ми вже співаємо. Сорочечку мяла. А сам тепер сорочку? Сорочечку мяла. Пряла. Сорочечку пряла. Сорочечку пряла. Ага, а давай тепер приспів. Заплетися, шуми барвіночко. Тепер ти. Заплетися. Шуме барвіночко. Шуме барвіночко. А тепер більше проспівуємо. Трошки більше говоримо. Зараз давай проспівуємо. Заплетися. Протягуємо буковки. Заплетися. На. Шуме барвіночко. Шуме барвіночко. Ага, а далі я тобі співаю весняночку. Ночку. Ага. Я тобі співаю сорочечку. Ага, молодчиночка. Так, і ще одна додана ручка. Дякую тобі. Вероніка вже співала, ще одна питання, ми зараз її співаємо. Треба встигнути. Мирославчик, у тебе такий дзвінкий голос, молодчинка. Треба тільки вивчити слова і буде суперово. Угу. Так, тоді всі виходять, заспівали. Так, заспівали всі. Вероніка щось хоче спитати, прошу. Я хочу сказати, що я ще раз хотіла поспівати. Веронічка, у нас наступне заняття, ми просто не встигнемо. Добре, сонечко? Наступного разу обов'язково ще поспіваємо. Ви тут дуже гарно співали, ще будемо співати. Обов'язково чекайте мене заняття, щоб ми ще співали. Так, тоді вчіть потрошку слова і будемо наступного разу будемо доучувати цю пісню, вчити будемо другий куплет. Ви сьогодні великі молодці, тому я хочу поплескати вам в долоні, як ви сьогодні гарно мені співали цю весняночку. Тож поплескайте собі в долоні. Клас! Дякую всі, вам всі за заняття. Всі великі молодці, насправді дуже гарна пісня і всі дуже гарно заспівали. Але все одно ще треба трішечки вчити слова, щоб наступного разу взагалі суперово заспівати. Я вас всіх обнімаю, пані Олені, бажаю гарного дня і вам гарного настрою і чекаємо вас на наступних заняттях. Чекаємо вас. Всім до побачення.